Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Тим більше, що тиждень розпочався, а новини вже є такі, які варто обговорити. Обговорювати ми будемо їх сьогодні з депутатом декількох скликань, колишнім очільником української делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи Володимиром Ар'євим. Володимир, вітаю. Щиро радий бачити. Вітаю. Володь, скажи мені, будь ласка, от дивись. Сьогодні новина, яка вийшла в Нью-Йорк Таймс. Команда Трампа втомилися від нескінченних переговорів щодо України. Про Іран ані слова. Президент США, пишуть журналісти, любить швидкі військові та дипломатичні перемоги, але зараз він зайшов у глухий кут саме на міжнародній арені, що в Україні, що в Ірані. Тим часом, за даними джерел Нью-Йорк Таймс і Блумберга, у Москві недвозначно дали зрозуміти Вашингтону, що втомилися від періодичних візитів Уіткофа та Кушніра, які нічого не дають. Мовляв, Росія хоче стабільного дипломатичного процесу, а також, щоб, увага, у Росії з'явився американський посол. Тож, росіяни почали ставити вимоги, чого не було весь час. При цьому Зеленський заявляє, що представник Сполучених Штатів Вітков і Кушнір можуть приїхати до Києва вже за 2 тижні. Дивись, але раніше, ще трохи раніше, десь тиждень тому, Рубіо казав, що візиту до Києва не буде до того часу, поки не буде знайдений компроміс з Києвом. Вибач, будь ласка, то що це значить? Компроміс з Києвом нарешті знайшли? Що відбувається? Мені здається, що в даному разі йдеться про втому Росії уже поступово від війни. Тобто, як колись там співали в одному із совєтських фільмів, да, наплювать, надоїло воювати. Ну, це у них уже трошечки ми підходимо до цього моменту, ще не до кінця. Але вже наближаємося. І в даному випадку ми бачимо так само, що і Україна зараз, Зеленський же робив чітко заяви про те, що треба зупиняти цю війну. Що не треба, щоб запускати ракети. А це була його цитата, це були його слова. До речі, дуже цікавий момент, що коли це сказав Гончаренко, тут вся придворна блогерська тусовка банкової, у них пір'я від обурення ледь не повилітало. Коли виявилося, що це напередодні сказав Зеленський, щось почали казати, ну, він, напевно ж, не так трошечки мав на увазі. Ти просто вийди і скажи, ти от вийди зараз в ефір і скажи, треба просто припинити стріляти. І подивимось на реакцію. Це теж цитата. Ну, я тут все ж таки, якщо я це скажу, то це буде зовсім інакше, тому що тоді між цими словами буде 7 років різниці. Тому і одна повномасштабна війна. Тому в даному разі я навіть цього експерименту робити не буду, тому що він не має сенсу. Але я вважаю, що в даному випадку американці знайшли, можливо, ключик, яким можна відкрити двері на Банковій. Який саме ключик? Ну, давайте ми можемо тут лише здогадуватися і робити висновки з тої інформації, в тому числі і фінансово-економічної, якою володіють американські відповідні служби. Але, знову ж таки, я ж не хочу на цьому всьому спекулювати, тому що нам дійсно для цього, якщо у нас відкривається вікно можливостей для того, щоб здобути справедливий мир, то тоді можна дійсно, от я зараз беру паузу, навіть в деяких моментах трошечки знизити градус своєї критики, тому що це може бути дійсно зараз, ну, в тому числі і за умови, якщо це буде дійсно, підкреслюю, справедлива історія, і можливість дійти до цього моменту. Інше до моменту початку реальних перемовин щодо миру. Трампа, у нього, ну, втомився, то він не втомився, він дійсно зарано. У Трампа вибори на носі. Але у нього, що вибори.
У нього ще мінімум 2 місяці він буде працювати над угодою з Іраном. І закінчиться це тим, що після війни йому доведеться навіть знімати певні санкції, розморожувати певні фінансові активи Ірану, які були заморожені до цієї війни. Тобто, ну так, нормально навоювали. Але це вже нас зараз цікавить зовсім інша війна, тому що Іран Іраном, США, але є Україна. І тут якраз цей момент, я вже не один раз казав, ми дійсно можемо зараз наближатися до розв'язки. Нам треба зараз пройти буде через, але при цьому нам треба буде зараз пройти через фактично вузьке горлечко пляшки. Що я маю на увазі? Що Росія, як би то не було, які би сигнали вона не посилала про те, що вона хоче починати домовлятися або там робити деякі моменти, там робити деякі натяки Вашингтону, що ну давайте ж щось робити. Посла нам давайте, а це вже означає, якщо вони вимагають посла, це означає, Це відновлення відносин. Так, це відновлення, інтенсифікація контактів. Тобто це означає, що вони хочуть йти вже на зустрічі, про щось домовлятися. Але якщо вони хочуть дійсно це робити, то давайте будемо відвертими самими із собою. Вони це не зроблять просто так, як цивілізовані люди, просто відійшовши, зрозумівши, що ця війна зайшла в глухий кут, і вона виснажує Росію не менше, ніж виснажує Україну. І тому вони, як люди не цивілізовані, як варвари 21 століття, вони підуть через ескалацію. Росія, я впевнений, піде через ескалацію. В якому вигляді вона буде? Ну, тут можна прогнозувати різне. Ну, якщо, знову ж таки, згадати настільну книгу Путіна, яку він на початку 2000-х мав на своєму столі, це Science Fiction Михаїла Юр'єва про Третю імперію і з описом нападу на Польщу і, можливо, навіть вибуху, ядерного вибуху в стратосфері. Ну, я думаю, що це до цього вже не дійде. Або нападу на країни Балтії, то ясна річ, що Москва буде вдаватися до якихось надзвичайних історій, які дійсно покажуть, ну, вони будуть думати, що дозволять їм зберегти обличчя на внутрішньому, для внутрішнього використання, бо зберегти обличчя для світу їм уже просто не вдасться. Дивись, тож ти теж погоджуєшся з припущенням, що заява Путіна, яку ми чули на днях про те, що війна підходить до кінця, це заява не тільки для внутрішнього споживача, а й сигнал для зовнішнього. І я впевнений в тому, що ну ми ж бачимо, що у них відбувається загалом. От почекай, зараз ми поговоримо про це. Почекай, це окрема тема, ти знаєш це. Але дивись, в мене прохання зараз наших глядачів. До речі, я щиро дякую всім, хто з самого початку поставив вподобайки, хто підписався, поширив відео, хто написав в коментарях. До речі, приємно. Першими сьогодні була пані Людмила. Вітання з Києва, Троєщина. Я ж завжди казав, Троєщина – це центр Всесвіту. Всесвіт обертається навколо Троєщини. Більше того, якщо хтось не знав, людство пішло з Троєщини, хоча дехто піддається сумніву. Не піддавайте. А які там мамонти живуть? Досі. До речі, зустрічаються вночі на деяких місцях на Бальзака або на Каштана. Там дійсно є проблеми. Мамонти є. Так от, але можуть затоптати, да. Але якщо не жартувати, то друзі, я дякую вам, що ви активні, не пасивні. Я дякую справді. Пишіть, звідки ви зараз дивитесь. Троєщина, вітання з Варшави, Дубна, Одеса, Барселона, Ола, Барка, Миколаїв, Полтава, Дніпро, Вишгород, доля закинена на Німеччину в місто Лейпциг, Позняки, Львів, так, Троє теж, Рівне, Полтава, Львів. Найцікавіше, тут якийсь шазанутий пише, Берез у 2019-му голосував за Зеленського. Я вибачаюсь.
Можна уточнення, який саме береза? Це дуже важливе питання. І якщо ви забули прийняти пігулки, прийміть. Ну, це потрібно. Друзі, пишіть, з якого міста, селища, країни ви зараз спостерігаєте наш ефір. Пишіть, це важливо. Географія наших глядачів, як бачите, ми завжди не тільки аналізуємо, а ще й озвучуємо. Пишіть: Київ, Польща, Рівне, Дніпро, Італія, Черкаси, Рівне, Ізраїль, слава ЗСУ. Тода раба, Ізраїль, за беседа. Оболонь. Так, про Хакімова що? До речі, робимо крок в бік від Росії по Аслану Хакімову. Наскільки я знаю, ми з ним говорили, суд перенесли ще на тиждень, намагаються довести, що він все ж таки терорист, як його називає Росія. Це дуже дико, але Володимир один з тих, хто хоче взяти його на поруки. Не можу. Що трапилось? Ну, справа в тому, що виявилося, що народні депутати України у справах про депортацію громадян інших держав не можуть брати на поруки. Виявилося, що законодавство тут дозволяє тоді брати на поруки лише громадським організаціям, що власне і зробили. Зараз роблять. Тут Михайло Бондар, мій колега, народний депутат, у нього є громадська організація, яку він очолює. Ця громадська організація відповідне клопотання в апеляційному суді подала. Тобто сьогодні з'явилася інформація про те, що ДМСУ його збирається депортувати попри все. Я вважаю, що тут це просто пішла інформація застаріла. Тому що, вибач, це заборонено вже Європейським судом з прав людини. Це є рішення по ньому. Так, по 38 статті. От якраз про це хотів і сказати. Давай, будь ласка. Так, що є рішення Європейського суду з прав людини, і поки справа перебуває на розгляді у апеляційному суді міста Львова, у Львівському апеляційному суді, то ясна річ, що ніякої депортації бути насильницькою і не може. Крім того, є у мене відповідь Міністерства внутрішніх справ, міністра внутрішніх справ, до складу якого входить Державна міграційна служба України, і там чітко написано чорним по білому про те, що тут є питання, які пов'язані з порушенням законодавства українських слідчих органів, і тому депортація не може бути застосована. Ось таким чином це є. До речі, Аслан, наскільки я пам'ятаю, цю відповідь на моє депутатське звернення до МВС він оприлюднив у себе на сторінці у Фейсбуці. Тому зараз сьогоднішня хвиля, вона швидше хтось просто запустив, можливо, з добрими намірами для того, щоб історію не забути, але наразі, на сьогоднішній день, говорити про те, що його депортують, от саме сьогодні немає підстав. Більше того, я говорив з правозахисниками, вони кажуть, що це неможливо, тому що це створить величезні проблеми для України. Хоча якщо 100%. Хтось особисто зацікавлений або змотивований кимось з Росії, то, звісно, такі дрібнички його не зупинять. От і побачимо, що важливіше для когось – інтереси України чи особисті меркантильні інтереси. Незабаром дізнаємося. А поки західні медіа фіксують, що на Росії відбувається падіння переробки нафти та дефіцит палива. Якщо на вихідних ми побачили, як дефіцит палива з'явився в тимчасово окупованому Криму, нашому українському Криму, то зараз він вже помітний в центральній частині Росії. Більше того, Bloomberg повідомляє, що у травні Україна атакувала 8 з 10 найбільших НПЗ Росії. В результаті середній обсяг переробки впав до 4,58 мільйонів барелів на добу. Це найнижчий показник взагалі з жовтня 2009 року. І цієї кількості не вистачає навіть Росії для забезпечення власних потреб. А на носі у нас початок аграрного сезону. А ще в Росії вже в регіонах почали повідомляти про відсутність палива для приватного транспорту. Тож,
цікава ситуація. І напередодні Путін заявив, що війна підходить до закінчення, про те, що ми з тобою говорили. Скажи, будь ласка, це взаємопов'язані речі чи збіг обставин? І наскільки реальна ця ситуація взагалі може трансформуватися дійсно у ту паузу, про яку кажуть, чи кінець війни? Бо, ну давай так, війна на виснаження. І Росія почала вперше дійсно потрапляти від виснаження відсутністю палива і від іншого. На Росії фіксують падіння рейтингу Путіна. Вперше постійне, стабільне. А ще найцікавіше, що 4-й місяць поспіль зменшується кількість підписаних контрактів. Все це говорить про те, що ми на шляху до того, що Росія буде шукати варіанти. Але чи захоче Путін зупинити війну, бо ця зупинка буде йому шкодити? Чи він, тут питання його бажання, на якого не хвилюють? Тут питання в тому, що це вже вимушений буде крок. Чи ні? Як ти вважаєш? Ну, я казав вже, що через ескалацію він буде йти на перемовини, але ситуація дійсно складається, як в українському, для Росії мається на увазі, складається як в українському анекдоті про батька і сина, які прийшли на базар торгувати, і син каже: тату, пішли додому, бо скоро вже й не буде і здачі чим давати, наторгувались. От росіяни так не воювалися. І ясна річ, що велика бензоколонка, вона сьогодні зачиняється. Просто вже сама не може себе забезпечувати. Це дуже символічно, тому що дійсно дірка в бюджеті російському, вона збільшується такими темпами, що ми пам'ятаємо, що у березні був вичерпаний ресурс, скажімо так, бюджетного дефіциту, який планувався на весь рік. Ще у березні. Зараз ситуація тільки погіршується. Тобто населення російське починає забирати, просто тупо забирати гроші з банків. Тому що вони дуже добре пам'ятають зберігательний банк Совєтського Союзу, і що наприкінці 90-х років сталося із внесками населення Совєтського Союзу в Сбербанк СССР. І тому вони сьогодні почали масово знімати гроші з вкладів, тому що вони не безпідставно, росіяни, переконані в тому, що путінський режим може накласти лапу на збереження громадян. Абсолютно правильно думають. Але це свідчить про те, що вони втрачають довіру до свого лідера. Вони втрачають довіру до своєї держави, до її спроможності далі вести війну. Чим далі, тим більше вже там в Росії з'являється жартів про, зокрема, про малу товкмачку, яку не можуть взяти 1500 днів, рекорд побила усіх світових воєн. Зараз уже навіть в деяких вишах пишуть оголошення, що за жарти про малу товкмачку, в російських вишах маю на увазі, студентів можуть просто відрахувати із навчального закладу. Тобто, насправді ситуація у них дійсно дуже і дуже погана. Ми мали би радіти, якби у нас була набагато краща ситуація, зокрема з єдністю всередині країни, адекватністю керівництва, але, на жаль, ми їх просто фактично збалансовуємо тільки в іншій сфері. Ну, наразі у нас є поки що електрика, у нас є, слава Богу, поки що вода, але російські обстріли, вони все одно будуть тривати. І ми розуміємо, що далі вони будуть йти для того, щоб зробити якомога болячіше Україні, що не здається. І не здається під тиском їхніх обстрілів. Але відверто ми маємо сказати, що немає великих успіхів ані в них, ані в нас на фронті, і ми зайшли дійсно всі разом зараз в глухий кут, і далі просто продовження цієї війни просто не має жодного сенсу. Просто Путіну дуже важко це прийняти. Йому важко прийняти про те, що Крим опиняється сьогодні без нормального
на забезпечення тим самим пальним. Там просто шалені черги за пальним. В кращому випадку можна по 20 літрів в день на один автомобіль отримати пального там, де воно є, а всі шляхи забезпечення пальним, вони або прострілюються Збройними силами України, або не використовуються як Кримський міст саме через те, що у цьому разі вони побоюються, що може статися диверсія. Тобто якраз тут українські збройні сили, вона знайшла больові точки для Росії, і це, я вважаю, дуже добре. Нам в цій ситуації зараз треба вистояти, і особливо наступними днями, тому що я вважаю, що обстріл, який рашисти анонсували і відкладали, як вони казали, через перемир'я на трійцю чи щось таке, вони зараз ще недостатньо, у них немає можливості накопичувати ракети надзвичайно швидко. Це свідчить в тому числі і про те, що запасів ракет у них, на відміну від шахедів, яких вони виробляють дуже багато протягом доби, що з ракетами у них набагато складніше. І тому вони один за одним просто не в стані фізично влаштовувати обстріли. Чи можуть бути обстріли зараз, як анонсували, що може бути в четвер, в п'ятницю, в суботу, в неділю, сьогодні теж можуть анонсувати, і небезпека залишається. Проте оце відкладання радше свідчить не про те, що Росія не хоче це робити, як про те, що вона не може. Але це не може, воно триває лише певний час, і допоки у нас не почалися дійсно перемовини, то Росія буде продовжувати кошмарити і жахливо обстрілювати Україну. Єдине, що це... До чого це поки що призведе? Ні до чого, ні до чого, що Росія би хотіла. Українці не будуть здаватися, і якщо ми пережили 4 роки цієї війни з терором, то я впевнений, що і зараз ми зможемо вистояти, бо зараз фактично ми на останньому етапі, коли ми маємо дійсно пливти для того, щоб перед берегом не втонути. І оце для наше зараз надзвичайне завдання. Я дуже сподіваюся на те, що зараз дуже багато речей, які відбуваються, свідчать про те, що можливо, зміни будуть. Чи вони будуть? Хочеться вірити, але на 100% впевненості, наприклад, у мене немає, хоча те, що вже зараз всередині країни відбувається, вже показує те, що у керівництва держави просто немає іншого виходу, як все ж таки підходити до якомога ближче до адекватності. Я про це ми з тобою говорили на попередніх ефірах не один раз, що просто у них виходу до цього просто іншого не буде. І ми зараз спостерігаємо саме цей дріфт. Інша справа, що чи вистачить сили волі і для того, щоб перейти від моделі автократичної і до моделі конституційної, і зрозуміти, що Україна – це не Зеленський, а Україна – це всі громадяни України без винятку, які живуть в цій державі, які можуть підтримувати Зеленського чи не підтримувати Зеленського, але всі ці громадяни мають підтримувати Україну. І якщо враховувати всі політичні сили, які представляють цих громадян, то це буде лише на користь державі. Погоджуюсь з тобою, процитую очільника Офісу Президента Кирила Буданова. Росія миру не дуже хоче, але чи буде вона готова на певні дії щодо завершення війни найближчим часом? Думаю, зараз, як ніколи раніше, ці перспективи з'явилися.
От що прильоти мідлстрайків роблять, скажімо так. Тому, коли Зеленському казали це робити, і тоді ще Залужний казав, що в 23-му році це робити, а той казав, ні, не треба, ну, це окрема історія. Раніше почали, може, не треба було б забувати слово перемога йому, може, тоді перемога вже і була. Поговоримо про це, але зараз хочу звернутися до глядачів. Друзі, от я уважно подивився, ну, грубо кажучи, 40% згадало, що треба натиснути вподобайку. Інші просто принципово це не роблять. Зробіть це. І напишіть, що ви думаєте з цього приводу, і звідки ви дивитесь. До речі, я спостерігаю, що багато хто пише, і це приємно. І я дякую всім. У нас навіть Сіетл дивиться, Київ, Полтавщина, Франківськ. Так що Ворожка призначали Залужного. Залужного був призначений після того, як наполягали на цьому представники НАТО і Британії. А тоді влада хотіла призначити Сирського. До речі, це не є таємницею. Полтавщина вітає. Вітання з Києву. Так, далі. Зеленодольськ. Київ, Запоріжжя вітає. Німеччина, Лейпциг. Пишіть, звідки ви дивитесь, куди закинулась доля, де ви зараз спостерігаєте, місто, селище, країну, пишіть. Це важливо. Ну і ваші думки з цього приводу теж пишіть. Це важливо. І не сваритесь один з одним. Це не потрібно. Володь, дивись, при всьому тому відбувається цікавий момент. Як тільки дійсно з'явилася інформація про те, що яке вікно можливості відкрилося, в ЗМІ, а також говорячи голів, які асоціюються з Банковою, ментально з'явилися дописи або статті, що вибори одразу після замирення сприйматимуть фрагментації суспільства та досягненню політичних цілей ворога в цій війні. Вибори в Україні після, що навіть зараз буде заморозка, все не потрібно. Якщо перекласти це з Офісно-президентської республіки, мови Офісно-президентської республіки на людську, то вибори не потрібні країні, потрібні тільки ворога. І скажи, будь ласка, а що відбувається? Це на тлі того, що всі соцопитування показують, що Зеленський може навіть з першого туру не вийти в другий. Це вони почали відтерміновувати вибори, які невідомо взагалі коли будуть. Вони знову трясуться над виборами. Вони що, думають, що вони хоч колись виграють, чи навпаки? Вони, розуміючи, що не виграють, зараз хочуть унеможливити їх. Що відбувається? Ну, у вікно можливостей влетів Діма Литвин і почав гадити всюди, я можу так сказати. Це його фірмовий знак, фірмова поведінка, одразу все переводити, як тільки з'явилися шанси на те, що можна буде перейти із саме в співпрацю, або не те, щоб в співпрацю, а в співіснування заради держави, влітає обов'язково, раніше це був Єрмак, тепер Діма Литвин, влітає з такими провокативними речами. Ну, у мене одне питання, він вважає, що українську конституцію можна не просто поставити на паузу, а ліквідувати? Ну, якщо так є, то в мене для нього погані новини. Скажи, будь ласка, Любич, а вона що, зараз заміна в колі улюблених, я не знаю, там, пристосуванців Зеленського, замість Єрмака зараз впливає Литвин? Ну, один із. Ти ж розумієш, Слава, що місце шамана порожнім не буває. Ну, хтось шаманить зараз, намагається шаманити навколо першої особи в інший спосіб. Тому я вважаю, тут якраз ці речі дуже вдало вони, ці люди маніпулюють Зеленським і його фобіями, і в даному разі якраз от виникають такі матеріали. Інша справа, що вони можуть писати все, що завгодно. Є одна річ – Конституція. Якщо закінчується гаряча фаза війни, треба за будь-яких обставин буде призначати вибори. Тому що
наш рух до Європейського Союзу, який Зеленський сам підтримує повністю і говорить, принаймні, що він робить все для цього, він не сумісний з відсутністю виборів. І він не сумісний із забиванням всього, чого тільки можна, на верховенство права і демократію. Тому я до таких речей ставлюся достатньо зверхньо і розуміючи, що це вже йдеться від того, що Фуше нинішнього часу розуміє, що йому хоч чимось треба бути корисним імператору, і тому в даному разі він його лякає черговими лякалками. Але у мене ж зараз одна єдина мета, щоб, як у всіх моїх колег, зробити все можливе для того, щоб Україна зараз підготувалася до найважчого етапу цієї війни, можливо, найважчого етапу. А всі ці камлання і політологічні історії, хай вони, хай чим би дитя не тішилося, звичайно, абсолютно не звертати увагу на це не варто, тому що це дійсно вкиди, які, я ж кажу, в вікно можливостей влетів товариш і почав гадити. І тому я абсолютно впевнений, що нам зараз більше треба думати про те, щоб нарешті державне управління перейшло до режиму адекватності замість режиму абсолютизму. Ну, що я тобі можу сказати? Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти, але що я можу сказати про Литвина? Та хоча б облизнутися. Що я хочу сказати про Литвина? Я вже стільки бачив тих, хто вважав себе тримачами Бога за бороду, а потім дивився, як їх життя розчавлює. Одним більше, одним менше. Тут чітко треба розуміти, що так і буде. Більше того, головне не заважати долі, щоб вона це зробила. Вітання, Діма, вітання. До речі, ворожка Єрмака, вона ж Вероніка Феншуй Офіс у своєму телеграм-каналі прогнозує нові зливи у справи Міндіча цього тижня. При тому пояснює це тим, що так, це положення Меркурія таке. Ретроградний він трохи. Напружені з Нептуном. Да. Там, до речі, вона і про Нептун теж щось там написала. Але скажи, будь ласка, це така стратегія захисту, щоб вона вкинула ці тези, щоб там недовіру трохи... Ну, я взагалі не можу зрозуміти, що відбувається. Чи це нове пробиття дна, коли та людина, яка повинна давати покази про втручання в керування країною, Служби безпеки та правоохоронним органам, сьогодні щось таке пише. І, до речі, може вона повідомить ще й, хто такий Вова, для якого будують дім в династії поряд з Андрієм? Чи про це зірки та карти мовчать? Не знаєш просто, може... Я хочу сказати, що відбувається? Слава, я можу сказати абсолютно впевнено, що ця Вероніка Феншуй явно тут ворожила по зірках на погонах СБУ. І якщо вона знає таку інформацію, але якщо вона буде ворожити на питання, хто такий Вова із житлового кооперативу «Династію», то зірки з погонів СБУ можуть посипатися їй прямо на голову і вдарити дуже боляче. І там вже буде недоворожіння. Тому все це, що відбувається, насправді, це з розряду політичного інфотейменту. Тобто ми розважаємося тим, що вони пишуть. Вони дійсно зараз в паніці, тому що цій дамі, яку звати Вероніка, її повне ім'я Аннікевич Вероніка Федорівна, народилася вона 26 червня 1974 року у Казахстані, і її батько один із був очільників партії регіонів Генічеську в Криму, один із перших взяв російське громадянство, активний прибічник був анексії Крима до Росії, приєднання незаконного, а сама ця Вероніка Феншуй
вона в 2015 році зафіксована в російських базах, перетинала адміністративний кордон з Автономною Республікою Крим і перебувала там більше тижня у окупованому Криму. Крім того, у неї є адреса російської електронної пошти, у неї є в контакті адреса діючий аккаунт, хоч він не наповнюється новою інформацією, але контакти з нього є, і реклама про її роботу, скажімо так, назвемо так, роботу, про її діяльність, от так правильніше буде сказати, вона в російських мережах існує. Насправді, те, що вона це пише, до речі, пише це вона принципово все російською мовою досі, воно це свідчить про те, що вона розуміє, що до неї рано чи пізно будуть питання. І навіть якщо зірки з СБУ поки що їй не падають на голову, тому що, можливо, деяких із них вона погоджувала на призначення своїми, скажімо так, суперздібностями екстрасенса і астролога, то потім, коли прийдуть нові люди в СБУ, вони не будуть дивитися на розташування зірок, а будуть дивитися на розташування фактів в її біографії і те, яким чином вона впливала на те, що відбувається у вищих ешелонах влади. А хочеш заб'ємо зараз парі? Хочеш заб'ємо з тобою парі? І тому вона пише про всі ці речі, прикриваючись черговою астрологічною херньою, перепрошую на слово. Володь, а хочеш, ми зараз з тобою спор отут публічно зробимо, що при зміні влади вона покине Україну. Ну, заб'ємо з тобою. Ну, я, чесно кажучи, і не буду цьому заперечувати. Так, можливо. Можливо, що вона поїде. Тому і не тільки вона. І не тільки вона. І не тільки вона. Ми коли дізнаємось, скільки людей в українській владі отримали нагороди російські, я думаю, що офігіють всі. А там перелік дуже цікавий. І це, до речі, теж окрема історія. Але от, як запропонував, до речі, зараз Буданов, от я хочу його процитувати, бо він сьогодні декілька таких тез сказав, мені дуже сподобалось. Перше, президент Зеленський доручив якнайшвидше спробувати припинити цю війну. Бажано до зими. От, я не знаю, спробувати припинити. Війна, стій, раз-два. Фігня, стій, раз-два. Ну, десь так. Але потім Буданов сказав дійсно правильну річ. Ну, я вважаю, що він закликав українців припинити пошуки внутрішніх ворогів і зосередитись на спільній меті під час війни. Я вибачаюсь, а він не хоче порадити це Зеленському? Ну, справді. Ну, от якби не намагатися закрити нових там детективів НАБУ, як закрили Магомед Расулова і Гусарова, а займатися ворогами. От він каже, після війни будемо розбиратися, хто більше герой, хто менше, хто сволота, а хто охилян. Зараз треба зберегти саму державу. Я з ним погоджуюсь на 100%. Але скажи, будь ласка, а чому він звертається до українців, а не звертається до президента, як очільник його офісу, з тою ж самою рекомендацією? Там що, не в коня корм? Ну, я не знаю, чи він не звертається, може і звертається, проте кулуарно. Інша справа, що все ж таки, як я вже сказав, що наразі в Офісі президента сформувалася все ж таки група зовсім інша, тих, хто впливає найбільше на рішення президента. І Буданов, він на сьогоднішній день не повторює за впливовістю Єрмака. І мало того, всі ці заяви свідчать, що він хоче намагатися стати, принаймні подати себе як анти-Єрмак. Той навпаки налаштовував президента Зеленського на максимальний внутрішній конфлікт, а він навпаки налаштовує на максимальне внутрішнє єднання.
От інша справа, що людей, які продовжують замість Єрмака налаштовувати Зеленського на внутрішній конфлікт, бо в них робота така, бо інакше просто Дімі Літвину не буде чим займатися і не буде чим заповнювати телеграм-канали через Петрова і інших всіх, хто займається цією чорнухою. А це означає, що певна кількість людей вони втрачають свої величезні прибутки, які вони заробляли просто на брехні, на обгиджуванні політичних опонентів і на створенні атмосфери ворожнечі політичної ворожнечі всередині країни. Тому я думаю, що ну, щоб не склалося хібного враження, що тут уже всі з усіма домовилися. Тут є питання зараз, щоб вистояти в останні місяці, коли Росія дійсно за прогнозами може перед переходом до перемовин, реальних мирних перемовин, влаштувати тут пекло. І в такому випадку точно внутрішні чвари не потрібні. Але ну, це для тих, хто розуміє, що потім, коли буде політичний процес, ми згадаємо абсолютно все. І я думаю, що ми, правда, маємо тут зробити його цивілізованим і європейським, якщо Україна хоче стати європейською країною, і згадати це лише в риторичній площині. А те, що треба буде згадати правоохоронним органам, то вони мають бути займатися цим уже теж свого часу. Проте є ж люди, які в цьому зовсім не зацікавлені, тому що вони, я ж кажу, вони втрачають свій вплив, доступ до ресурсів, які вони мали для того, щоб, скажімо так, виливати тонни помиїв на політичних опонентів за гроші Міндіча і інших фігурантів цих кримінальних справ. І вони досі намагаються все це зберегти. Яка концепція переможе, грубо кажучи, партія внутрішнього миру чи партія внутрішньої війни? Тут поки що у Зеленського поки що сказати дуже важко. Європейська солідарність як партія, ми завжди оборонялися в цій внутрішній війні, але багато разів казали, що Україні потрібна коаліція національної єдності для того, щоб ефективно протистояти ворогу, а потім уже політичний процес будемо робити тоді, коли ми зможемо добитися сталого миру або принаймні тривалого припинення вогню, як це було після 2014 року. Тому ми залишаємося на своїй позиції. І якщо дійсно хтось із навколо Зеленського нарешті усвідомив, що це треба робити, то ми можемо це тільки вітати. Інша справа, чи вдасться Буданову зробити так, щоб ті, хто прагне залишатися на вухах президента і на грошах для брудних справ, вони будуть діяти так само, і чи вони не переможуть. Подивимось. Я хочу зачитати один коментар спочатку, вивести його. Чого ми чекаємо? Чого ми чекаємо? Пора здійснити військовий переворот. Іде війна, гинуть наші хлопці і дівчата. Це якесь страхіття, це довго буде продовжуватись. А ми будемо дивитись і плакати. Пане Володимир, центр по переворотам знаходиться на Володимирській 33. Під'їжджайте туди, кажете, що вам треба оформити переворот державний, військовий. Берете з собою Лізу Богуцьку і вона йдете робити вона попучем. Вова, не плутай, вона попучем. Перевороти – це інше. Тут до Володимира Олександровича. До речі, він обіцяв вже двічі чи тричі військовий переворот, ти пам'ятаєш? Я це пам'ятаю дуже добре. Перший раз він сказав це на своїй прес-конференції, сказав, що там в нас за 2 дня Ахметов буде робити переворот. Потім була заява, що військовий хоче зробити. Пам'ятаєш, Шатун. Я кожен раз, коли це слухаю, ну це анекдот, але дивись, це сумний анекдот. Що я хочу сказати тим, хто підтримує таку думку. Якщо ви не росіяни, які вкидаєте ці тези, а українці, я вам дещо поясню. Уявіть собі, що вам вдається зробити військовий переворот. Вдали. Уявіть собі. На наступний день наші партнери вам кажуть, вибачте, ви нелегітимна влада.
вибачте, ви До можете побачення. робити Так. переворот, вихід на дві, віджимання, що завгодно, військове віджимання, військове переворот, неважливо. До побачення. Вся підтримка, вибачте, ми тільки з легітимною владою співпрацюємо. Далі самостійно. І тут варто згадати пораду колишнього міністра закордонних справ Дмитро Кулеби. Будемо воювати саперними лопатками. Тут, пане Володимире, який написав оце, вам ця саперна лопатка знадобиться, тому що не буде не ракет, Нічого. нічого, ні грошей, нічого. Тому кожен, хто це пропонує, треба трохи охолонити і зрозуміти наслідки будь-яких дій. Ну, не будьте такими, як зелені. Вони спочатку роблять, потім вау, а що таке сталося? Так, треба завжди прораховувати наперед. Саме тому треба розуміти, будь-які подібні заклики призведуть до катастрофи в Україні. І від цього отримує максимальний плюс Росія. А плюс для Росії – це мінус для України. Вам це потрібно? Ні. Тоді не пишіть дурню, а думайте перед тим, як написати. Друзі, дякую вам, що ви ставите вподобайки, бачу активно. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео. Дякую за все це. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з того, що ви почули. До речі, чи мої аргументи, які зараз навів, вас переконують, пишіть про це теж, це важливо. А ще напишіть, з якого міста, селища, країни, з якого регіону, району, області ви зараз спостерігаєте за нашою з Володимиром дискусією. Пишіть про це, це важливо. Я дякую кожному, хто сьогодні активний, хто не пасивний, хто підтримує канал. Повірте, пасивних у нас вистачає, він теж Літвін. Тож, я не про те, що ви подумали, а про те, що він просто пасивний. А нам потрібні активні. Тому, друзі, будь ласка, не забувайте бути активними сьогодні в чаті. Я дякую. Володь, що ти хочеш? Ну він дійсно, такий, він... Я нічого, все. Да, він, до речі, він дійсно, от такий, я ж його знаю, я ж його пам'ятаю. Людина, яка з величезною купою комплексів, образ на всіх, не знаю, це його вибір. Окей. Але дивись, вибір Єрмака. От Єрмак мав 4 паспорти. Це ж неволя була МЗС, 4 дипломатичні паспорти надати Єрмаку. Це вибір Єрмака. Він хотів. Скажи мені, будь ласка, в тебе як у дипломата і у народного депутата, я пам'ятаю це точно, в мене теж був один дипломатичний паспорт, коли ми пересувалися. Для того, щоб ми їздили на парламентську асамблею, на комітети, на міжнародні зустрічі. Один був. 4. Цікаво, на якій підставі у завгоспа, вам же кажуть зараз Подоляк, що це був звичайний завгосп, а це була канцелярія. Було 4 дипломатичних паспорти, а найголовніше, а для чого? І коли ми нарешті дізнаємось цю відповідь, бо щось я почув відповідь Сибіги, і йому треба щось з'ясовувати. Він, мабуть, ніколи про це не знав до того, як ти про це повідомив. І коли ми нарешті почуємо позицію Зеленського і щодо династії, і щодо Єрмака, давай почнемо з 4 паспортів. Бо я, пам'ятаєш, як це Матіо сказав? Я офігів, Валера. Валера, я офігів. Насправді я зараз скажу те, що мені давно було відомо, і я кажу це вперше. З джерела абсолютно, яке, я не хочу його розкривати, хоча можна буде здогадатися хто, про те, що Міністерство закордонних справ де-факто, до звільнення Єрмака, воно не було відповідальним, не де юре, а де-факто, за видачу дипломатичних паспортів. Всі дипломатичні паспорти особисто затверджував товариш Єрмак. А якщо товариш Єрмак затверджував особисто видачу дипломатичних паспортів, то чому би товаришу Єрмаку не затвердити, хоча він не мав на це права взагалі щось затверджувати, собі 4 дипломатичні паспорти. За законом громадянин України може мати 2 паспорти. Один загальногромадянський і один дипломатичний, якщо у нього або службовий, або дипломатичний. Більше ні.
У Єрмака їх було 4, і якраз тут треба буде, після того, як Сибіга, ну так, не дуже, скажімо так, м'яко кажучи, повно відповів на моє питання, яке я йому поставив щодо цих 4 паспортів у Верховній Раді в п'ятницю, то, значить, треба буде зробити відповідне депутатське звернення з вимогою надати інформацію щодо тих 4 паспортів, які перебували на руках у Єрмака, і підставах, на яких йому видали, хто це зробив, навіщо це зробив, і хто давав відповідні розпорядження. Тут уже мені здається, що ми можемо підійти до дуже цікавих моментів, які будуть свідчити про порушення законодавства щодо видачі документів для подорожі за кордон. Але це не питання антикорупційних органів, це питання розслідування Державного бюро розслідувань. Перепрошую за тавтологію. Але поки Державне бюро розслідувань перебуває в неперезавантаженому і нереформованому стані і є Державним бюро репресій, то сенсу, в принципі, подавати щось туди я на сьогоднішній день не бачу, тому що вони роблять тільки все роблять лише за командою. І за командою, якщо не буде команди розслідувати всерйоз паспорти Єрмака, а це такої команди, я так розумію, не буде, то ясна річ, що тоді треба чекати, поки Державне бюро розслідування можливо стане якось вилюднює і почне служити не телефонному дзвінку боса з банкової, а почне служити закону, незважаючи на регалії, посади і політичну приналежність. Можливо, це там лунає трохи утопічно, але Державне бюро розслідування, його перезавантаження є серед умов не тільки європейської інтеграції, а і продовження надання Україні траншів 90 мільярдів євро позики, які будуть просто використовуватися для підтримання життя України, фінансової можливості України, яких власних ресурсів у нас немає, ми є тут абсолютно залежними. Тому, коли я поставив це питання, коли ж нам чекати законопроект, прем'єр-міністерка сказала, що до грудня цього року вони подадуть. Ясна річ, що вони тягнуть якомога довше, і я не дуже вірю в те, що Свериденко сказала, що можливо, якщо встигнуть раніше, то подадуть раніше. Тут дай Боже, щоб вони не подали пізніше, а в терміни вклалися. Тому поки що я вважаю, що треба просто збирати інформацію. А для чого можна було Єрмаку 4 паспорти, я, чесно кажучи, не знаю. Він колекціонував їх, там, роздивлявся. Чи на інші імена там були для того, щоб він... Єрмак під прикриттям з дипломатичним паспортом кудись. Чесно, мені важко сказати, бо ясна річ, що якщо Єрмак не є оперативним працівником спецслужб, бо не може бути оперативний працівник спецслужб на кожній фотографії поруч з президентом і в кожній другій новині телемарафону, то значить це просто були якісь його особисті забаганки. Інших у мене ідей нема. Можливо, у когось іншого є, але у мене просто в той бік фантазії не працює. Ти знаєш, я думаю, що незабаром Єрмак з'явиться на шпальтах 5 як мінімум, тому що я підписав угоду про ексклюзивне висвітлення одного процесу. Він буде на 5 шпальтах європейських країн, в кожній країні я підписав з одним ЗМІ, але це кайфово, повір мені, це Німеччина, це Британія, це Франція, це Сполучені Штати і це Ізраїль. Це буде дуже смішно. Він буде зіркою, я обіцяю. Але найцікавіше, що там буде ще багато зірок. Не маю права розповідати, але повір мені, там буде питання і про 4 паспорти вписано гармонійно дуже.
Поговоримо про це незабаром. Буде дуже цікаво. Як пам'ятаєте, не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Але поки мене цікавить трохи інше. Мене цікавить реформа в армії. Володь, дивись, вона так розпіарена останнім часом, і я знаю просто, які надії у людей, які сьогодні вже 5-й рік в армії, і вони чекають термінів служби. Скажи мені, будь ласка, що пропонує Міноборони, щоб вирішити проблеми мобілізації, термінів служби, грошового забезпечення, СЗЧ та демобілізації? Наскільки взагалі все це реально? Бо коли Зеленський каже, в цьому році вже почнеться демобілізація, якщо це не відбудеться, навіть якщо це відбудеться, там 500 людей відпустять, всі розуміють, що це тоді фейк. А якщо почнеться демобілізація, то, ну, наприклад, 100 тисяч потрібно вже відпускати, тоді 100 тисяч на їх місце треба мобілізувати. Скажи, наскільки це реально і чи дасть це потрібний результат, оця от реформа, яку пропонує зараз Міноборони? Чи вони в очікуванні того самого кінця війни, який вимагає від Буданова Зеленський, зараз готові обіцяти все, що завгодно, сподіваючись, що до кінця року або Ішак помре, або Падішах, або пам'ятаєш, да, або Насреддін. Я був минулого тижня у четвер на зустрічі народних депутатів України із міністром оборони Федоровим, і це не було схоже на імітацію в даному разі, тому що були представлені абсолютно конкретні речі. Я не можу, правда, говорити, ми домовилися, що деталі ми в ефір видавати не будемо, оскільки законопроект вони хоч Не обіцяли... деталі, скажи головне, гроші є де взяти на це? Значить, гроші, я думаю, так, от якраз тут питання у мене залишилося. Інша справа, що вони будуть, що вони мають вже ці ресурси, але вони розповіли, в яких напрямках вони будуть це робити. І на превеликий жаль, я не почув про те, що, хоча це не треба було чути би, напевно, від міністра фінансів, від міністра оборони, що нарешті закінчаться всі ці кешбеки залізничні, пітчинги, скрінінги, їбаки і так далі. Але ресурси він буде шукати в іншому напрямку. Знову ж таки, не хочу зараз про це говорити детально, але те, що я можу сказати, йдеться про суттєве підвищення зарплат тих, хто на нулі. Буде на нулі, дуже суттєве. Йдеться про можливість переходу на контракти, особливо тих, хто без жодних відмов, хто відслужив, починаючи з 2022 року і раніше. І так само для мобілізованих там буде система, при яких, ну, скажімо так, не демобілізація, але після певного періоду служби може бути гарантований час для того, щоб отримати тривалі відпустки. В якому вигляді воно буде подано, я не знаю, тому що мали презентувати цю реформу 1 червня, але судячи з того, що вона дійсно зачіпає дуже багато певних інтересів, певних людей, які певні речі на цьому нагрівали, то ясна річ, що, ну, вона йде зараз узгодження цієї реформи по по всій урядовій вертикалі та й по сфері оборони. Вона в тій сфері, в якій працює зараз міністр, то воно йде, ну, скажімо так, повільніше. Очікуємо, що це буде в середині червня представлена ця реформа, точніше не вся реформа, а її перший етап. Інша справа, що мені не подобається, що досі не можуть дійти до висновку, яким чином проводити оповіщення. І тут я бачу, просто йде найбільший спротив всім можливим реформаторським діям, тому що якраз тут питання, щоб перекласти це на з військових на поліцію або на іншу структуру, яка не буде мати стосунок до Збройних сил України, то, наприклад, міністр внутрішніх
внутрішніх справ чинить шалений спротив для того, щоб на поліцію не перекладали саме питання оповіщення або затримання порушників, які не з'являються до військкоматів, до ТЦК або перебувають у розшуку. Тому оцей момент, я думаю, що він буде тимчасово відкладений на наступний етап, бо по ньому я відчув, що йде найбільший спротив. Тому робота попереду досить серйозна. Я дуже хочу, щоб ми протягом літа її все ж таки зробили. І так, навіть якщо ми рано чи пізно цього року підійдемо до перемовин, це не означатиме, що війна повністю закінчиться, вона буде призупинена, і ми розуміємо, з ким ми поруч живемо, які у нас сусіди, чорт би їх забрав. І якщо з цими сусідами ми будемо жити, то поруч географічно, то нам треба буде готуватися кожного разу до того, що ці сусіди знову можуть почати лізти до нас з черговою війною. Але систему ми можемо дійсно закласти зараз, і досить такий системний підхід, який був показаний, він сподобався, я можу одразу сказати, багатьом депутатам із дуже різних фракцій, бо тут в питаннях оборони, я ще раз повторюю, політики бути не може. Тут йдеться про ефективність. І будь-які ефективні пропозиції ми готові підтримувати. Я тебе підтримую в цьому, але хочу поставити останнє запитання на сьогодні, але воно має відношення саме до твоєї роботи в Верховній Раді. Відомо, що Верховна Рада повинна поповнитись декількома новими народними депутатами. Якщо з голосом все зрозуміло, там ЦВК визнало обраним народним депутатом Миколу Давидюка, і він, скоріш за все, стає депутатом, то навколо того, хто стане наступним депутатом від ЄС, питань кожен день все більше і більше. Звісно, що повинен бути Андрій Левус, але тут починають казати, що буде не тільки Левус, а буде ще і Бірюков, або Андрій Полтава. Чи можеш ти розвіяти цей туман? Бо і досі, наскільки я пам'ятаю, Таня Чорновіл відмовляється стати депутатом, вона служить. То хто буде наступним депутатом від ЄСа і хто заходить в парламент? Це відомо чи не відомо? Наразі я можу сказати точно, що відмовився П'ятигорець заходити в Верховну Раду. Я не чув, щоб відмовлявся Левус. У мене наразі такої інформації немає. Я просто ще сьогодні наших там нікого не бачив, там займався своїми справами і зустрічами. Але я також не чув, що остаточно відмовилася Таня Чорновіл. Вона казала, що вона готова бути за сумісництвом і депутатом, і військовим, але... як, наприклад, Роман Костенко чи Роман Лозинський. Але при цьому вона там чекає, що Верховна Рада ухвалить законопроект, який пропонували на початку ще повномасштабного вторгнення Європейська Солідарність щодо добровільної можливості народних депутатів мобілізовуватися і виконувати бойові завдання. Суто добровільної можливості. Але наразі дійсно у нас поки що відомо те, що у мене на даний момент інформація, що наступним депутатом буде Андрій Левус. Чи це чи вона застарілася інформація, чи ні, я зараз сказати не можу. Тому я просто тут, на жаль, повною мірою на це питання відповісти не зможу тобі, сорі. А після Левуса просто для себе, хто йде далі? Слава, чесно, я не дивився наш список. Здається, потім після того 30-го номера немає з якихось причин, але здається, потім іде Андрій Карпов, то що Полтава. Він Андрій Полтава. Так, зрозуміло. В общем, дуже все цікаво. Сподіваюся ж таки, що Андрій Левус не відмовиться. І на одного патріотичного депутата в парламенті стане більше. Я на це сподіваюся. Володя, хочу подякувати тобі за сьогоднішнє спілкування, за твої відповіді, за роз'яснення і до зустрічі знову в ефірі. Па-па. Щасливо.
Друзі, я щиро дякую вам, що ви дивилися сьогодні ефір. Я сподіваюся, що ви далі будете працювати з цією інформацією для того, щоб отримати остаточне зрозуміння того, що буде далі. Але найголовніше, я прошу вас не забувати підтримувати Збройні Сили України. Донатити на ЗСУ, підтримувати ЗСУ, приєднувати ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього, України не буде. Тому гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб все було Україна, а у України було, щоб гідне майбутнє. Дякую всім вам, па-па.